Вітаю в прямому ефірі спецпроект «Виборчий округ. Співбесіда». Нас можна дивитися в цифровому ефірі UA Миколаїв, також слухати на українське радіо Миколаїв. Від сьогодні і до кінця дозволеного законом ми будемо знайомити вас із кандидатами по одномандатних округах Миколаївщини, кандидатами в народні депутати. Ми пропонуємо таку можливість всім, але будемо спілкуватися у студії з тими, хто зголосився прийти до нашої студії. Ми вирішили йти по порядку за номерами одномандатних виборчих округів і запрошувати до студії кандидатів за алфавітним порядком. Отже, сьогодні починаємо зі 127-го округу. На даний момент в ньому зареєстровано 18 кандидатів в народні депутати. Ми поділили їх на 3 програми, по 6 у кожній. Сьогодні ми запросили першу шістку, але у студії лише 2 кандидатів. Це Андрій Берсан, вітаю. Ігор Дібілов, вітаю. Вітаю. А зараз познайомимось із усіма, кого ми сьогодні запросили до студії. Будь ласка, візитівки. Одномандатний виборчий округ номер 127. Центр – місто Миколаїв, Заводський район. До складу округу входять місто Очаків, Заводський район міста Миколаєва, Миколаївський, Очаківський райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні адміністрації Заводського району Миколаївської міської ради. Кількість виборчих дільниць – 125. Орієнтовна кількість виборців – 144 тисячі 669 чоловік. Перепрошую, щойно ви побачили, так би мовити, візитівку 127-го виборчого округу, тобто які території до нього належать, скільки виборців. А зараз пропонуємо по черзі візитівки тих кандидатів, кого ми сьогодні запрошували до студії. Іван Алєксєєнко. Народився 5 квітня 1995 року в селищі Коцюбинське Київської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта професійно-технічна. Керівник проєктів у приватному підприємстві «Слуга народу». Безпартійний. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Сьогодні в телефонному режимі Іван Алєксєєнко повідомив, що не зможе взяти участь у нашій програмі. Будь ласка, Дар'я Візитівка. Олександр Горбачов. Народився 5 грудня 1962 року в місті Совгавань Хабаровського краю. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, фізична особа, підприємець, член політичної партії «Опозиційна платформа – За життя». Проживає в місті Миколаєві, судимість відсутня, самовисуванець. Олександр Горбачов, також сьогодні в телефонному режимі повідомив, що не зможе взяти участь у нашій програмі. Будь ласка, маємо ще візитівки. Володимир Дятлов. Народився 22 листопада 1960 року в місті Горлівка Донецької області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта середня спеціальна. Пенсіонер. Безпартійний. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Ми сьогодні намагалися зв'язатися із Володимиром Дятловим, але єдиний номер, по якому ми могли з ним зв'язатися, був поза зоною досяжності. І, будь ласка, ще одна візитівка. Євген Дятлов. Народився 20 лютого 1975 року в місті Києві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Міжнародна консалтинг-група». Безпартійний. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Телефон Євгена Дятлова також був поза зоною. Отже, сьогодні у цій студії 2 кандидати зі 127-го округу. І я пропоную візитівку Андрія Берсана. Андрій Берсан. Народився 26 січня 1971 року в селі Зелений Яр Миколаївського району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища.
заступник командира підрозділу Збройних сил України, безпартійний. Проживає в місті Очаків Очаківського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Зараз ми запропонуємо вам, Андрію, протягом однієї хвилини розповісти кілька слів про себе і відповісти на запитання, чому ви йдете, народні депутати. Будь ласка. Доброго вечора всім. І я дуже вдячний за запрошення на такий захід. І одним із головних моїх меседжів, чому я прийняв таке рішення, рішення доволі непросте, ну, тому що на сьогоднішній день я наблюдаю і я бачу, що в нас в політиці на манежі одні і ті ж, і ладу у нас в державі нема. Дуже багато законодавчих ініціатив, дуже багато законів просто не виконується, дуже багато законів їх блокується. У мене є, звичайно, певні знання, певні вміння. До речі, у мене є відповідна освіта, я магістр державного управління. Я фахівець із державного права і з державного управління. І я бачу ряд проблемних питань, які потребують вирішення виключно на законодавчому рівні. На сьогоднішній день мій головний меседж – це відкритість, прозорість та доступність. І, звичайно, влада повинна бути для людей, а не люди для влади. На сьогоднішній день ми бачимо, що люди, які стають народними депутатами, стають в органах влади, для них люди перестають існувати, а починають існувати тільки в період виборців, виборів. Тоді про них згадують, що вони виборці. У мене зовсім кардинальна інша точка зору, і це головний посил, чому я йду в політику. Дякую. Тепер, будь ласка, візитівка Гордій Білов. Гордій Білов. Народився 14 червня 1983 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Доцент кафедри менеджменту та фінансів приватного вищого навчального закладу Міжнародний класичний університет імені Пилипа Орлика. Безпартійний. Проживає в місті Очаків Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. І, будь ласка, зараз так само Гордію, після секундної відбивки у вас буде одна хвилина для того, щоб теж сказати кілька слів про себе і відповісти на запитання, чому йдете в народні депутати. Через 2-3 секунди. Дякую за запрошення. Я багато думав, йти чи ні. До речі, мене запрошували багато політичних сил. Всім навмисно відмовив. Іду один своїми силами, своїми ресурсами, своєю енергією, зі своєю ідеологією. Іду для того, щоб припинити цей бардак, котрий коїться в нашій державі вже навіть не з 2014 року, коли вже тільки все підсилилось, а ще з 91-го. Тому я вважаю за потрібне розпочати діяти, а не лише сидіти чи говорити, чи десь там на якихось майданчиках виступати. Я своїм виборцям пропоную концептуальну модель рішення ключових питань в нашій державі. Ви ніколи мене може не побачити, що я вам роздаю якісь там пиріжки чи крашу вам заборчики. Я пропоную модель, яка змусить тих, хто має це робити, це зробити. А саме, перше, я бачу Україну ядерною державою і вважаю великою помилкою підписання Будапештського меморандуму, коли ми власноруч здали свою обороноздатність на, і в тому числі і тій державі, котра потім зараз на нас напала. Друга позиція. Я бачу довічне ув'язнення за корупцію. Ми вже пройшли мету, коли з корупцією слід боротись, вже її треба знищувати. Третє питання. Дякую, Гордія, вибачайте, час вичерпано, до цього, можливо, ви ще зможете повернутися. Ви так ніколи не почуєте, що я вибачайте, ми всіх в однакових, всім пропонуємо однакові умови, тобто у вас була хвилина. Зараз стисло, я поставлю кілька запитань кожному з вас і прошу відповідати буквально в режимі «так» або «ні». Отже, будь ласка, чи може бути народний депутат, спочатку до вас, Андрію, питання. Чи може бути народний депутат без згоди Верховної Ради України притягнений до кримінальної відповідальності, затриманий або заарештований, так або ні? Так. Без згоди Верховної Ради? Без згоди. Не може бути. На жаль, не може.
На жаль, не може, бо кругова порука, ми це знаємо. Але факт є факт, я питаю по чинному законодавству. А, ви питаєте по чинному законодавству? Так, звісно, це не запитання вашої точки зору. Звичайно, виключно згоди Верховної Ради. Нам з вами це обіцяли, але ніяк не зняли. Це, ну, недоторканність не зняли. А треба знімати. Чи має право народний депутат бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади? Вірно? Кого може представляти народний депутат, який не має спеціальних повноважень на представництво Верховної Ради України у відносинах з посадовими особами і державними органами іноземних держав? Не зрозумів питання. Кого може представляти? Кого може представляти? Народного депутата, себе, без згоди Верховної Ради. Тобто себе особисто? Да. Дякую. Гордію, це ж саме запитання перше до вас. Як ви вважаєте? Кого може представляти народний депутат без згоди Верховної Ради? Де питання? У стосунках, у відносинах з посадовими особами і державними органами іноземних держав. Якщо депутат Верховної Ради є парламентарем, він згідно мандату має право представляти. В відносинах з іноземними державами. Наприклад, Парламентська асамблея Ради Європи затверджує делегацію. Якщо немає мандату, не може. Може себе представляти особисто як громадянин. Друге запитання до вас. Скільки помічників-консультантів може мати народний депутат? Якщо я не помиляюсь, то на платній основі до 3 і до 10 на громадських засадах. Якщо не помиляюсь. Ну, я коли переможу, буду набирати штаб, я вам потім відповім. Десь так воно. Насправді до 30 помічників-консультантів може мати... На громадських засадах, а на платних? На платних, це окрема графа. До 3. До 3. Вірно, да. до 3, я ж правильно відповів. Да. Так, до 3. Але на громадських трошки більше. Чи може народний депутат України, третє запитання до вас, не особисто брати участь у голосуванні з питань, чи розглядається Верховною Радою? Це ви маєте на увазі кнопкодавство? Звісно, не може. Це порушення закону. І взагалі і етики, як я, на мою думку, не може. Ну і зовсім стисло. До вас, Гордію, чий Крим? Безумовно, Крим – Україна. Я навіть питання не розумію. Це ідентифікаційні запитання. Андрій, хто розпочав війну на сході України? Росія – страна агресор. Сам приймав в ній участь в антитерористичній операції. Ну, як я сказав, це ідентифікаційні, так би мовити, запитання. Зараз я пропоную слово, тобто запитання поставити вам нашій колезі Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр UA». Будь ласка, Тетяна. Вітаю. Якщо ми говоримо про мажоритарщиків, то в першу чергу нас цікавить програма вашої партії, адже ми... Тетяна, мікрофон, будь ласка. Будь ласка. Вітаю. Якщо ми говоримо про мажоритарщиків, то в першу чергу нас цікавить програма вашої партії, а вже інше, менше особиста програма, тому що при формуванні в Верховній Раді ви об'єднуєтесь та приймаєте позицію більше вашої партії. Тому питання зараз до мажоритарщика, який кандидує від Миколаєва у 127 окрузі, який присутній зараз в студії. Андрій, пане Андрію, питання до вас. Що ви, як кандидат, особисто внесли в програму партії для відображення інтересів вашого регіону? Насамперед, це один з головних... Прошу вкластися в 1,5 хвилини. Головний меседж партії «Рух нових сил» – це, безумовно, реформа, комплексна реформа органів влади та правоохоронної структури. Тому що окремо бути, реформувати один елемент наших органів державної влади, виконавчої в тому числі, незалежно від іншого, це майже неможливо. А Саакашвілі показав, що тільки комплексне реформування державного сектору, сектору державної влади, органів виконавчої влади, може надати той результат, який ми бачимо особисто всі, що було у Грузії. Тоді, коли правоохоронна структура, звичайно, важко, звичайно, можливо, десь непопулярними заходами, але вона була реформована. Це перше. Наступний. Був
створений такий сприятливий клімат на прозорих засадах, що інвестори із Миколаївської, з Херсонської областей інвестували гроші тому в розвиток і в розвиток інфраструктури. Тому я, відповідаючи на ваше питання, це безумовна боротьба з корупцією. Раз. Обов'язкова підзвітність депутатського корпусу виборцям. І обов'язкова реформа правоохоронної структури за практичним, вироками суду. За вироком суду. Це просто часу дуже мало, можна показати. Ви впевнені, що саме ці питання цікавлять 127-й округ? Звісно, звичайно. Дякую. Пане Гордій, питання для вас. Сьогодні ви говорили, що бачите Україну ядерною державою і що ви пропонуєте довічне ув'язнення за корупцію. В мене таке питання. Яким саме чином, яким саме законодавством чи проєктом ви це плануєте? Перше, якщо можна, я відповім з другого питання. Я пропоную внесення змін до Кримінального кодексу України та до низки законодавчих актів стосовно боротьби з корупцією, які підрозуміють собою там десь ув'язнення, конфіскацію. Тут зміст в чому? Ключове зерно. В тім, що корупціонер, чи то посадовець, чи то будь-яка людина, котра має право розпорядження бюджетних якихось коштів, має для себе усвідомлювати, що якщо вона зараз заволодіє якимось майном чи якимось вигодами, вони їй не знадобляться в майбутньому житті. І відпадає мотивація. Це не тим, щоб зараз заполонити тюрми корупціонерами. Тут декілька прикладів, і вже всім буде страшно, бо іншим буде наука. Я також категорично проти земельної реформи, категорично проти її відміни. Я також проти за соціально-культурну децентралізацію по громадах, більш поглиблене проведення цих механізмів. Але ми говоримо про корупцію і про ядерну Україну. Про ядерну Україну. Я знаю одне, що якби в нас була ядерна зброя, вчора був в музеї ракетних військ трагічного призначення. Яким чином відновити ядерний статус? На законодавчому рівні Міністерство оборони України розпочинає програму відновлення ядерного статусу. У нас 176 шахт, із них 30% ще боєздатні в разі реформування. І то така правда, це дані Національної академії наук. Питання до вас. Які саме ви правки пропонуєте? Правки виділення бюджетних коштів на п'ятирічну програму, яка зумовлює собою 15 мільярдів доларів та необхідного терміну у 5 років. Це дані Національної академії наук і низки вчених, які схиляються до цієї думки. Дякую вам. По цьому питанню поки що все. Ще раз, будь ласка, по запитанню. Тетяна, 30 секунд на запитання. Дякую. Пане Андрій, питання для вас. Як саме ви хочете удосконалити медичну реформу первинної ланки медицини? Що саме удосконалити в проєкті «Гроші ходять за пацієнтом»? Шляхом тим, що на сьогоднішній день у нас відсутні мотивації у випускників вищих медичних закладів для роботи на селі. Це досягається яким шляхом? Це досягається шляхом внесення додаткових гарантій соціального захисту медичних працівників первинної ланки і медичних працівників лікарняної ланки. На сьогоднішній день ми бачимо, що у нас в селах відсутні первинні лабораторії по обстеженню нашого населення, наших людей. І ми бачимо, із цього випливає якість наданих лікарських засобів. Впроваджена програма «Гроші ходять за пацієнтом». Так, звичайно, певні є рухи, але вони не дають того ефекту в тому спектрі, який цього очікує населення. Дякую. Але повертаючись до вашої програми, соціальна сфера потребує проведення активної політики пенсійного та медичного страхування та вдосконалення програми «Гроші ходять за пацієнтом». Ось саме цей фрагмент. Прокоментуйте, будь ласка. Я впевнений, і це буде працювати в тому плані, що кожна людина повинна бути впевнена в своєму майбутньому. І, звичайно, на сьогоднішній день в державному секторі ми цього не бачимо.
Да. І я вважаю доцільним, буде правильним, о тому, що буде запроваджене і медичне страхування кожного, і пенсійне страхування з залученням в тому числі і не урядових, і приватних структур, які дадуть реалізувати змогу впевненості в завтрашньому дні. Дякую, наших пенсіонерів. Дякую. Ще 30 секунд на запитання до Гордія Білого. Ми повертаємось до вашої передвиборної програми. Ви поясняєте причину неякісної освіти в нестачі фахових вчителів, так. Тому пропонуєте відмінити ЗНО. Так. Сьогодні в умовах децентралізації не економічно невигідні школи можна закривати, відкривати опорні школи, громада сама вирішує. Питання. Обґрунтуйте свою позицію та яку альтернативу ви бачите відміну ЗНО? Я беру дані складання ЗНО 2019 року. Кожний шостий учень не склав ЗНО за необхідним балом. Тобто, ми спочатку повинні говорити про якісне надання освіти згідно Конституції України. Коли в нас один вчитель не буде читати математику, фізику, хімію, а ще брати часи і по фізкультурі, бо нема інших вчителів, бо діти-випускники університетів не хочуть їхати в села. От коли ми подолаємо цю кризу кадрів серед педагогічних працівників, от тоді ми можемо... Дозвольте, я договорю. Так, але в умовах децентралізації громада може запрошувати висококваліфікованих спеціалістів. В умовах децентралізації громада може робити все, що не суперечить Конституції України. А право на освіту є у кожного громадянина. Коли вчитель читає 6 предметів, навіть на ті, які не має права, це порушення прав учнів. Ми спочатку докомплектуємо навіть ті опорні школи, по котрих також багато питань. В зимовий період не кожного разу шкільний автобус може довести дитину до опорної школи або привезти її. І це ми бачимо в результатах ЗНО. Тому якщо ми говоримо, ми не можемо зробити це мірілом дітей, дітям робити стрес, відсікати від них можливість поступати до вишів, спочатку подолаємо педагогічну ту кризу, а потім вже повернемось до ЗНО. І в нас була класна система освіти, не треба було тупо її все копіювати. Це така правда. Дякую. І ми це все з вами знаємо. Дякую. А децентралізація, до речі, тут, знаєте, дякую, тут дякую, таке діло. Забігаючи наперед, можу сказати, дякую, Тетяно, що ви зможете ще поставити запитання одне одному. А зараз пропоную перейти до іншої рубрики, яку ми назвали «Топ-виклики». Готуючись до програми, ми визначили 6, напевно, що вони не всі, 6 топ-6 проблем або питань, які можна вважати топ-викликами для 127-го округу, для нашого регіону, для всієї держави. Перед ефіром, шляхом жеребкування, кожному з вас дісталося одне із запитань у конверті, і зараз по черзі ми побачимо, яке саме запитання дісталося кожному з вас, і послухаємо через перебивку, так, спочатку початок рубрики, а потім... Дізнаємось, кому, яке запитання дісталося. Отже, будь ласка, запитання, яке дісталося Андрію Берсану. Прожити пенсіонеру на 2 тисячі. Платити комунальні, купити медикаменти і жити красиво, і поїхати в Європу. Трошки в іншу рубрику ми зараз зайшли, сподіваюсь, повернемося до тієї. Це було запитання від жителів, вірніше, ми підготували по одному запитанню до кожного з нас, від жителів округу. Запитання не завжди буквально відносяться до компетенції народних депутатів, але ось там частина не прозвучала, я можу продублювати. Жінка цікавиться, як можна прожити на 2 тисячі гривень і при цьому ще кудись поїхати в Європу. На сьогоднішній день, це мені запитання, да? Наскільки я зрозумів. Мені? Зараз, перепрошую, мені повідомляють, що технічний збій вже подолали. Ми можемо зараз озвучити запитання? Так, будь ласка. Отже, запитання, яке дісталося Андрію Берсану, що морські порти дають місцевим громадам? На сьогоднішній день в місто Очаков, звідки я, який має великий потенціал стосовно морських перевезень, і є пункт пропуску через державний кордон України, і є певна лінія на постійній основі, місцевий бюджет, всього отримує кошти невеликі.
Крім того, на сьогоднішній цифри день... ви поки що не знаєте. Цифри ви не знаєте? Цифри, ну, хоча б орієнтуватися на прикладі Очаку. Да. Вся справа в тому, що крім того, на сьогоднішній день через нерегульованість податкового законодавства дорога до міста Очакова, через збільшення навантажень перевезень з одного порту, ТОВ порт Очаків, який займається переробкою сипучих вантажів і має пункт пропуску через державний кордон, да, ми маємо вбиту дорогу. І через незбалансованість видатків з бюджетної системи, да, райдержадміністрація не має змоги провести ремонт дороги, яка є районного значення. І не належить територіальній громаді, належить до відання райдержадміністрації. Тому на сьогоднішній день я бачу в цьому насамперед реформування органів влади, яким чином, що все повинно бути місцеве самоврядування. І податки від діяльності, які знаходяться на території територіальної громади, сільської громади, повинні надходити до місцевого бюджету. У мене все. Дякую. Тепер, будь ласка, запитання, яке через жеребкування дісталося Гордію Білову. Як розвиватися, не шкодячи екології? Я прошу, коли почне відповідати, їсть вивести на екран таймер. Угу, у вас так само одна хвилина, Гордію, будь ласка. Як розвиватися, не шкодячи екології? Останнім роком до України було інвестовано 800 мільйонів євро з Європи. Це інвестиції, спрямованих на зелену енергетику. Це вітряна енергія, це сонячна енергія та інші альтернативні джерела. Ну, власне, тут запитання, воно вже відповідає само на себе. І якщо Германія до 2024 року планує відійти від дизельних двигунів, замінивши їх бензиновими та електрокарами, ну, знаєте, про ці стандарти нам ще говорити зарано. Спочатку я бачу одну проблему. Нам слід по Миколаєву, по Заводському району, Очаковському району та окремих районах ще відремонтувати очисне сооруження. От давайте почнемо з малого, а потім вже дійдемо до вітрогенераторів. Для округу актуальне це питання. Збереження екології. Знаєте, якщо подивитися екологічний паспорт, так, не вдаваючись цифри, актуально відповідаю. Дякую. І зараз переходимо до рубрики, в якій жителі округу зможуть поставити по одному запитанню кожному із наших гостей. Ну, знову ж таки, вже повторююсь, що не обов'язково ці запитання лежать у площині буквально повноважень і діяльності народних депутатів, але саме про це хотіли миколаївці вас запитати. Давайте повторимо. Запитання до Андрія Берсана. Пусть депутат расскажет, как можно прожить пенсионеру на 2000. Платить коммунальные, купить медикаменты и жить красиво. И поехать в Европу. Це можна відповідати, да? Це до того питання, що на сьогоднішній день потребує, да, реформа пенсійного забезпечення наших людей. Чому? Тому що сплачуючи ті внески, які йдуть загалом, да, в загальне користування, загальний пенсійний фонд, да, воно не дає змоги людям працювати. А коли буде проведена реформа пенсійного забезпечення шляхом пенсійного страхування, і коли кожен з першого дня своєї роботи, да, буде отримувати заробітну платню не в конвертах, да, а відповідно легально, таким чином своїх відрахувань буде накопичувати своє пенсійне забезпечення, да, тоді, коли людина вже буде непрацездатною. Я думаю, так. Дякую. Будь ласка, запитання від когось із жителів 127 округу до Гордія Білова. Є вопрос по дитячим площадкам. От, наприклад, у нас 8 марта 51, дитячої площадки нет. Как бы хотелось бы, если предвыборная программа какая-то есть, уделить этому внимание. Бытует такое мнение, как бы хотят более частные уже огораживать, и нас уже с соседних выгоняют, говорят, идите в свой, а своего нет. Я відповідаю. Так, 30 секунд, будь ласка. 8 марта, той адресу, що вона назвала, це є створена ОСББ. І тут, до речі, два постає питання. З одного боку, це прерогатива ОСББ. Якщо люди його створювали,
тут питання в тім, що люди, коли створюють ОСББ, не до кінця розуміють оту поглиблену проблему, що вона за собою принесе. З іншого боку, ніхто не заважає депутатам Миколаївської міської ради встановлювати дитячі майданчики. Тут слід роздивитись, якщо вони не в змозі, слід звертатись до депутатів Миколаївської міської ради. Але ставити їх правильно і треба, і обновлювати, дякую, бо вони вже низка дитячих майданчиків, до речі, дякую, вони не відповідають нормам безпеки, зараз, це я знаю. Зараз на часі остання рубрика, коли ви зможете поставити запитання один одному. Будь ласка, Андрію, запитання до Гордія Вілова. Гордій Олександрович, ми так склалося, що ми знаємо один одного, да, і при різних обставинах познайомилися. То скажіть, будь ласка, які ваші декларовані ваші наміри були підтверджені реальними справами? І де? Я можу сказати, ви півтори хвилини. Ви маєте на увазі декларовані наміри, які? Предвиборчі програми? Публічно. Я вперше беру участь у виборах. Тому це моя перша спроба. В мене нема минулого ні темного, ні світлого. Ось мої наміри. І я їх маю наміри виконувати. Пробачте, ви публічно її декларували на офіційному засіданні органів влади. Нагадати вам, це півтори хвилини Гордія на відповідь. Ви відповіли? Ну, я відповідаю, які наміри. Ми зараз говоримо в контексті виборної програми. Або ви говорите про мене як про заступника Очаківського міського голови. Його також. Я вам скажу, що я не за один робочий день, який я провів на посаді заступника Очаківського міського голови. Ви, до речі, мій колега, ви були Ви мій наступник. Ви мій наступник, мені є чим міряти. Так. Тому я вам скажу, що працювала команда, довелося мені працювати в команді мера Очакова Сергія Миколаївича Бичкова з депутатами. І всі поставлені завдання були мною виконані. Декларовані вами. Ну, я реформував відділ освіти. Дякую, підтримали депутати. Ми вдалося багато чого змінити в системі освіти, перевести директорів на контракти. Це була моя ініціатива. Дякую, депутати та мер підтримали. До речі, якщо я вже плавно перейду до наступного запитання. Я мав також пряме відношення. Я мав також пряме відношення, вибачте, до відкриття вітрильної школи в місті Очакові. Дякуючи окремому депутату, меру міста, депутатам всім, вдалося знайти тренера з Шуста, котрий любить дітей, любить цю справу. Це і вже зараз запитання? Це вже я перейшов до свого запитання. Будь ласка, 30 секунд на запитання, Гордій. А я вже власне його задав. Зараз вітрильна школа Очакова знаходиться на будівлі старого будівлі КАРС, яку ви відкривали, до речі, да, наскільки я знаю, яку закрили за ненадобністю. Зараз там знаходиться вітрильна школа, де займаються діти. До речі, в Очакові мало де можна займатися. Знайшли, слава Богу, тренера. Він там зранку до ночі працює. Ваші сподвіжники зараз ведуть пряму кампанію по закриттю вітрильної школи. Навіщо ви це робите? Я вас попереджаю, цього вам не вдасться. Я не говорю про вас зараз особисто. Запитання поставлено. Вітрильна школа треба Очакову. І не треба через якісь там підводні камні. Гордій, зараз питатися, дякую, будь оттуда вижить тренера. Ви запитання ви поставили? Ви ділите преступлення проти дітей. Гордій, запитання говорю. Поставлено? Так, дякую. Півтори хвилини на відповідь. Стосовно вашого запитання, да, запитання зрозуміло мені. Да. Звісно, зрозуміло. Це ж ваші сподвіжники закривають. Ви дуже довго ставили запитання. Мені зрозуміло, Гордію, да, дайте відповісти, не перебивайте мене. Перше, стосовно, де дітям зайняться. Дітям в Очакові є дитяча-юнацька спортивна школа «Раз», який дуже багато секцій, да, і який, дякуючи особистому вкладу Василь Васильовича Саскевича, який займається цією дітьми. Не коментуйте, тільки я вас слухав. Да. Слухайте відповідь. Однак, да. Наступне. Да. Відповідь пряма. Навіщо закриваєте вітрильну школу в Очакові? Наступне. Стосовно того, я відповідаю на питання. Добре. Да. Вітрильний спорт на сьогоднішній день є в місті Очакові, да, і йому працювати ніхто не заважає. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, порушена кримінальна справа правоохоронними органами, і в цьому крапку поставить суд. І будь ласка, не спекулюйте цим питанням. Я не спекулюю. Не спекулюйте стосовно роботи правоохоронних органів. Угу. Наступне. Стосовно... А за що було? Ви вже поставили запитання. Це ключовий момент, ребята. Це ключовий момент. Є порушення закону, і винних визначить суд. Все. На цьому завершили стосовно вітрильного спорту. Стосовно аварійно-рятувальної служби. Вітрильний спорт не завершую, я вас запевняю. Буде і то така правда. Крапку поставить суд. А дітям нравиться, діти нехай займаються. І діти будуть займатися, якщо цього забажають. Да. Я не можу анонсувати рішення суду. Є, розбираються правоохоронні органи.
Дуже дякую вам за участь в сьогоднішній програмі. Це був перший випуск виборчого округу «Співбесіди». Будемо працювати до настання Дня Тиші. Побачимось в ефірі.